Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. Завершилися місцеві вибори 2020. Наші журналісти протягом дня слідкували за виборчим процесом в регіоні. Як голосувала Дніпропетровщина – далі у випуску. Виборчий антирекорд на Дніпропетровщині. За даними Комітету виборців України, на дільниці прийшли всього 26% виборців. 25 жовтня дніпряни обирали вектор розвитку області та міста на найближчі 5 років, за кого голосували кандидати на пост міського голови Дніпра. Маски, антисептики та температурний скринінг на вході – такі реалії місцевих виборів 2020. До Дніпропетровської облради балотувалися представники 11 політичних сил, до міськради – 17. Як голосували претенденти на депутатські мандати? 25 жовтня – 77-ма річниця визволення Дніпра від нацистів. Серед нас і досі є ті, хто пам'ятає дні війни до дрібниць. Про це та інше більш детально. Виборчий антирекорд на Дніпропетровщині. За даними Комітету виборців України, на дільниці прийшли всього 26% виборців. Це найнижчий показник за всю історію незалежності країни. Експерти зазначають, на минулорічних президентських виборах явка була вдвічі більшою. Це, на жаль, один з історичних мінімумів. В принципі, ми вже давно не бачили настільки низької активності наших співгромадян. І це пов'язано з об'єктивними причинами, як то карантинні обмеження, нові умови проведення масових заходів, обмеження до максимальної кількості виборців, які одночасно можуть перебувати в межах виборчих дільниць. Філатов залишається в кріслі мера. Такі результати екзит-полу, який провели в Дніпрі компанія «Центр Консалт» та Комітет виборців України. За їхніми даними, чинний міський голова отримав підтримку понад 52% виборців. В такому випадку другого туру голосування не буде. Опитування проводили на 83 виборчих дільницях. На кожній опитали від 40 до 70 виборців. Загалом 3847 людей. Вибірка репрезентативна. За даними цього ж екзит-полу, найбільше голосів до міськради набрала партія «Пропозиція». Її підтримали понад 35% респондентів. На другому місці – опозиційна платформа «За життя» з майже 17%. На третьому – «Слуга народу», в неї трохи більше – 14%. Окрім них, до міськради проходять партія «Європейська солідарність», «Блок Вілкула» та «Громадська сила». В цілому ж вибори на Дніпропетровщині пройшли спокійно, заявив заступник начальника головного управління Нацполіції в області Володимир Богоніс. На кожній дільниці працювали не менше 2 поліцейських. Всього в регіоні слідкували за порядком в день виборів понад 11 тисяч правоохоронців. Протягом дня до поліції надійшло 398 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Складено 20 адмінпротоколів та відкрито 2 кримінальні провадження. Серед порушень – розірвання або знищення бюлетенів. За порваний бюлетень або винесений у нас є досить серйозна відповідальність адміністративна. І штраф там від 1700 до 3400 гривень. За виборами в Дніпропетровській області спостерігали представники громадських організацій та політичних партій. Аналізували, як проходив виборчий процес і представники Європарламенту. Вони побували в Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Кажуть, до опівдня грубих порушень на дільницях не виявили. Пізніше зафіксували факти фотографування бюлетенів та виносу їх за межі виборчої дільниці. Нарушения все же есть. Это такие, как некоторые участки открылись с опозданием. Если мы говорим об области, то это 5 или 7 участков, которые открылись там с опозданием на 15-20 минут. Еще замечено то, что в некоторых бюллетенях не совпадает название политической силы и фамилия кандидата
которого выдвинула данная политическая сила. Люди с ограниченными возможностями и инвалиды не везде могут идти на выборы так легко. Ну, конечно, это, ну, надо, конечно, понимать, что здания не всегда новые. Ну, когда будут ремонты, когда будет возможность, новые здания, надо, конечно, и смотреть, что, ну, наши инвалиды или люди с ограниченными возможностями тоже могут идти на эти выборы. Маски, антисептики та температурний скринінг на вході. Такі реалії місцевих виборів 2020. Серед цьогорічних новацій – новий тип бюлетенів, кажуть на дільницях. Тим, кому одразу не втямки, як і куди ставити позначки, допомагають члени комісії. Як проходило голосування, з яким настроєм дніпряни йшли на виборчі дільниці і чи не став їм на заваді коронавірус – далі в нашому сюжеті. Місцеві вибори 2020 проходять в нових реаліях. Температурний скринінг на вході до дільниць, люди в масках, свою чергу за бюлетенями чекають на відстані один від одного. Пані Ніні, 80, жінка каже, вибори ніколи не пропускає. Тому й цього разу зібралася, одягла маску і рушила на дільницю, щоб зробити свій вибір. Спеціально приїхала з деревні, була в деревні, сестра не пускала. Яка епідемія, куди ти будеш їхати? Я кажу, ні, кажу, я поїду, відголосую, кажу, а потім кажу, приїду до тебе. Ці вибори особливі не лише через пандемію та необхідність дотримуватися карантинних обмежень. Новації в заповнені бюлетені вставили деяких виборців у глухий кут. Людям було не втямки, куди і як ставити позначки, кажуть на виборчій дільниці 121-105. Перший ряд квадратів – це ваш вибор за партію. А второй ряд квадратиков – это кандидат от этой партии. Если вы поставите позначку в партии, то будет зарахованный голос для партии. Дільниця 121-105 відкрилася вчасно. Масок, антисептиків та дезінфекторів було навіть з запасом, розказала голова комісії. Це резерв для виборців, які випадково опиняться без засобів індивідуального захисту. Зранку йшло голосувати переважно старше покоління. По обіді з'явилася молодь, але небагато. На 17-ту годину на дільниці побували 526 виборців з майже 2000. Тих, хто не зміг самостійно прийти на дільницю, відвідала на дому виїзна бригада. На нашій дільниці два виборці в різний час і за різні столи звернулися схвильовані з тим, що вони зіпсували один із бюлетенів, і вони написали заяву, потім ми склали, підписали акт два члени комісії, і вони отримали і мали змогу переголосувати. На виборчій дільниці 121-108 зранку була невелика черга, але люди не нервували, усі були в масках і тримали дистанцію. Я не боюсь как-то епідемії. Для себе вибрав, за кого буду голосувати. Ну, надіюсь, що все вийде. Як тільки вибори, так і хожу. Не боялась, маску вділа, взяла в шикалку, як кажуть. Все нормально. Прийшов, тому що я не безразличний к цим всім событиям. Я хочу, щоб у нас був достойний і мер, і депутати. Але не всі дніпряни дочекалися своєї черги до кабінки. Серед них і Валерій. Говорить, вирішив проголосувати до роботи. Проте не пощастило. Коли прийшов на дільницю, побачив там зо 30 людей. Але часу на вистоювання в черзі не було. Я сьогодні планував з утра прийти проголосувати і їхати на роботу. Прийдя туди, наружив доволі велике кількість людей. В основному пенсіонери. И я посмотрел на время, мне уже получалось так, что нужно на маршрутку. Я, к сожалению, ушел, так и не проголосовал. Голова виборчої комісії дільниці 121-108 розповідає, за перші 15 хвилин роботи дільниці в них проголосували 16 людей. Далі відбувся деякий спад активності виборців. Пожвавлення знов почалося після 17-ї. На цей час своїм конституційним правом скористалися 27% зареєстрованих тут виборців. Все проходило спокійно, каже голова комісії. Люди брали бюлетені, роздивлялися прізвища, дехто підходив до стендів і додатково вивчав інформацію про кандидатів. Кабінка, яка виділялась для избирателей, которые пришли на участок и зафиксировали у них повышенную температуру, остается, как говорится, свободной. Слава Богу, все избиратели здоровые, все хорошо, слава Богу. Виборчі дільниці закриються о 20:00, але всі виборці, які на той момент будуть всередині приміщення, зможуть проголосувати. Після того, як вийде остання людина, стартує підрахунок голосів. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». 25 жовтня дніпряни обирали вектор розвитку міста на найближчі 5 років. Віддати свій голос за найбільш гідного претендента прийшли кандидати на пост міського голови Дніпра. Як вони голосували, знають наші кореспонденти.
Раніше за всіх кандидатів прийшов голосувати кандидат в мери Дніпра Олександр Вілкул. Вже о 10-й він разом з друзями та колегами був на дільниці, яка в коледжі технологій та дизайну. Сьогодні, я сподіваюся, ми освободимося від корупції, від воровства, від неефективних рішень. Я проголосував за перспективу і для міста, і для всього нашого регіону. О 12-й просто з обходу в лікарні Мечникова на виборчу дільницю, яка в медичній академії, приїхав Сергій Риженко. Разом з ним колега Олександр Толубаєв. Лікар і кандидат в мери наголосив, кількість хворих на пневмонію росте, тож дніпряни мають бути обачними під час голосування. Одягати маски, рукавички та користуватися антисептиком. Я голосую за чесну, справедливу власть, за комфортні школи, за лікарні, которые должны принадлежать людям, за честность и порядочность отношений, за все человеческие ценности, которые всех дніпрян, всех честных дніпрян объединяют. Чинний очільник міста та кандидат на посаду міського голови Дніпра Борис Філатов голосував в аграрно-економічному університеті. Був небагатослівний, лише підкреслив, волевиявлення у Дніпрі проходило прозоро і безпечно. Я проголосував за майбутнє свого рідного міста, який я дуже люблю. Це все, що у мене є. Я дуже люблю Дніпр. Тут живе моя сім'я, тут похоронені мої батьки. І ці 5 років я віддавав себе всього роботі. Тяжкій, складній, але, тим не менше, такий любимий. Кандидат на пост мера Загід Краснов приїхав голосувати до 57-ї школи на житломасиві «Сонячний». Розповідає, на виборах всі кандидати викладаються наповну, але останнє слово – за виборцями. Ну, безусловно, хочеться, щоб міст був кращим, як мінімум, на країні. Безусловно, міст, щоб був таким, яким хочеться жити. Да? А це вже буде залежати від вибору людей. Люди сьогодні будуть вибирати самі, в якому місті вони хочуть жити. Олександра Філь, Марія Требушенко, В'ячеслав Куліш, Євген Куденцов, Олександр Вернігоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». До Дніпропетровської облради балотувалися представники 11 політичних сил, до міськради – 17. Журналісти «Відкритого» поспілкувалися з деякими претендентами на депутатські мандати. На годиннику 9 ранку біля дільниці 48-й школі – черга. Серед виборців і керівник регіональної парторганізації ОПЗЖ Геннадій Гуфман. Через карантинні обмеження довелося і йому постояти в черзі. Та, каже, це не перешкода, а тільки додатковий час для обміркування свого рішення. Декілька хвилин – і вибір зроблено. Я голосував за людей. За людей, которые готовы и могут взять на себя ответственность. Сделал выбор там, в пользу силы, которая способна принести к нам на родину, ну, не знаю, мир, порядок, ну, ответственность за свои действия. У чудовому настрої та сповнений оптимізму завітав до дільниці лідер обласної парторганізації «Голос» Володимир Юрченко. Виборчі перегони назвав лотереєю, адже ніхто не може бути 100% впевненим у результаті. Ділиться, хвилювання є, але воно приємне. Більш за все переймається цьогорічним карантином. За його словами, сьогодні кожен зробив свій вибір – прийти на дільницю або убезпечити здоров'я вдома. Противоречиві чувства. Да? З однієї сторони, дуже хочеться, щоб люди дійсно придержували из карантинных условий и сидели дома. С другой стороны, вот такая вот ситуация, когда не прийти на участок и не проголосовать, этого тоже сделать нельзя. И вот здесь вот выбор, он очень-очень сложный. Артем Романюков, лідер Демальянсу, на дільницю прийшов теж у піднесеному настрої. У своєму виборі, каже, не вагався. Та й інших закликав голосувати не емоціями, а розумом. Поділився, що сам зробив вибір рішуче. Проголосував за те, що вважаю гідним, і те, що вважаю, буде виконувати ту місію і поділяти ті цінності, які, власне, я сам сповідую. Загалом до Дніпропетровської облради балотуються представники 11 політичних сил, до міськради – 17. Хто з них отримує депутатський мандат, дізнаємося вже за кілька днів. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Євген Коденцов, Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий». Наша знімальна група працювала і в Кам'янському. З 8-ї години кам'янчани вишикувалися в чергу до виборчих дільниць, аби обрати міського голову та депутатів до міської, районної та обласної рад. Як в Кам'янському проходили вибори 2020? Далі в сюжеті.
На виборчій дільниці номер 60, що знаходиться у спеціалізованій школі «Гармонія» Кам'янського, суворо дотримувалися усіх правил безпечного голосування. Були навіть спеціальні кабінки для голосування та урни для людей з підвищеною температурою. Вони заходять в окрему кабінку, яка окремо стоїть, і вона обробляється після того, як людина вийшла. І хто з температурою, окремо стоїть урна, яку він бюлетінь кидає. А до дільниці, що в коледжі фізвиховання, виборців запрошували за адресою проживання, аби не створювати зайвих черг. За тим, як проходить волевиявлення, слідкували спостерігачі. В кабінки більше одного чоловіка не заходять, з дітьми не заходять. Температуру все міряють, руки дезінфіцирують, а в урни бросають з собою, не виносять. Контролювали виборчий процес на дільницях Кам'янського поліціянти і ДСНСники. Кажуть, назбирали чимало порушень. До поліції Кам'янського надійшло 18 повідомлень про порушення виборчого законодавства. По двом фактам складено адміністративні протоколи за статтею 212 з позначкою 23. Тобто було виявлено два порушення пошкодження бюлетенів. Дані порушення відбувалися в Заводському районі міста. По іншим фактам поліція проводить перевірку. Проте ані карантин, ані черги не перешкоджали кам'янчанам зробити вибір. Щоб був порядок в місті, щоб могли заробити і потратити свої гроші, щоб наші діти жили добре, за все хороше. Забота о людях – це перше, що не на є важливе діло. Забота о людях – не о собі, щоб це саме заботились депутати. От. А ми хочемо, знаєте, щоб і на всіх остальних обратили увагу. Свій вибір на одній з дільниць зробив і чинний керманич Кам'янського, і кандидат на цю посаду Андрій Білоусов. Я голосував за дальнейшее развитие нашего города по всем направлениям, чтобы мы продолжали делать наш город благоустроенный, комфортный для жизни наших жителей, чтобы он стал одним из самых лучших городов нашей страны. Загалом у Кам'янському працювали 96 виборчих дільниць. У територіальній виборчій комісії кажуть, через карантин явка виборців низька. На 15-ту годину не перевищувала 45%. Хочу сказати, як і прогнозувалося, явка доволі низька. Тому що все ж таки ці умови карантинні, які обмежені, які встановлені цей скринінг і обмеження кількості виборців на дільниці одночасно, воно зумовило виникнення черг певних. І люди розвертаються. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Кілька сотень звернень громадян про порушення виборчого законодавства розглянули правоохоронці за день голосування. Адміністративні протоколи склали за 20 випадками. Однак протягом дня голосування на більшості дільниць проходило без конфліктів та інцидентів. Ввечері наша знімальна група завітала на кілька дільниць, аби поцікавитися, як завершується день волевиявлення. Після 17-ї на деяких дільницях Дніпра явка виборців була низькою. Серед тих, хто прийшов зробити вибір саме ввечері – Ганна. Каже, так само сьогодні голосує переважна більшість її друзів та знайомих. В основному боліють, працюють. На дільниці, що розташована у самісінькому центрі Дніпра, кажуть, більше активно виборці голосували з 9-ї до 10-ї, а потім вже після 14-ї. Багато виборців зупинялися біля інформаційних стендів, читали інформацію, тільки потім робили вибір. Без масок приходили одиниці. У нас всі приходили в масках, кого там, хто навіть просив, ми їм надавали. У нас така можливість є, нас забезпечили цим. Всі дезінфікують руки, всі приходять майже більшість в рукавичках, всі мають свої ручки. Ми, звичайно, пропонуємо свої, проводимо дезінфекцію. Поки на дільницях тривало голосування, біля входу сумували волонтери з 5 питаннями від президента. Відповідав на них лише незначний відсоток виборців. Приблизно четверта частина від усіх, хто завітав на дільницю, каже волонтер Леонтій Ільчишин. На цій дільниці небагато людей прийшло взагалі, і від цього ще менше підійшло до мене. Поясняю, що це таке, які є запитання, від кого. Вони голосують, самі закидують в урну. На ще одній дніпровській дільниці 121-313 також пожвавлення було хіба що вдень. На 16-ту годину з більше ніж 2000 виборців проголосували лише 400 людей. Порушників не зафіксували. Один раз наші спостерігачі
побачили, що фотографують у кабінці. У ситуаційному центрі правоохоронці протягом дня збирали інформацію про порушення виборчого законодавства та карантинних вимог. На 15-ту годину зафіксували 270 звернень від громадян і лише щодо 12 з них склали адмінпротоколи. Найпоширеніше порушення – це або винос бюлетня, але перше місце у нас займає себе пошкодження бюлетня. Відвідати виборчі дільниці дніпрян не стимулювали ані гарна погода, ані наявність антисептиків та масок на дільницях. Утім, попри це, підрахунок голосів жвавим не буде, переконані представники тервиборчкомів. На цьогорічних місцевих виборах у Дніпрі 4 бюлетені, що до кожного треба дотриматися протокольної процедури. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні 77-ма річниця визволення Дніпра від нацистів. На згадку про загиблих воїнів голова регіональної парторганізації УПЗЖ Геннадій Гуфман і депутат Європарламенту Мирослав Радачовський разом з ветеранами, їхніми рідними і просто небайдужими містянами поклали квіти до пам'ятника слави. Вони переконані, пам'ять про минуле потрібно берегти, аби не повторилася трагедія Другої світової війни. Цей день дуже символічний для мене, тому що цей міст освобождав теж, і теж Київ, мій отець, як він воював, як словак, в составі Красної армії. Чому це символічне? Символічне, тому що тут син победителя і тут внук победителя. І ми прийшли на місце, де наш отець воював за свободу проти фашизму. Мы этим хотим показываем, демонстрируем свое отношение к нашему прошлому, и мы не дадим изнасиловать, исковеркать нашу историю. У 77-му річницю звільнення Дніпра квіти до пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії поклали і міський голова Борис Філатов, депутати міськради та ветерани. Хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять загиблих при визволенні Дніпра в роки Другої світової та героїв, полеглих за суверенітет України. Всі 283 ветерани Другої світової та інваліди війни отримують матеріальну допомогу у розмірі 2,5 тисячі гривень. Ми маємо пам'ятати усіх. Безпосередніх свідків тих подій щороку стає все менше. Але є й такі, хто й досі пам'ятає ці дні до дрібниць. Серед них і дніпрянин Ігор Григор'єв. Своїми спогадами він поділився із нашою знімальною групою. Одна улюблена дружина та донька, один дорогий онук та одна чарівна правнучка. А ще одна війна, яка змінила назавжди життя. Забрала двох рідних людей, брата і батька, та двічі ледь не згубила його самого. Така життєва арифметика Ігоря Григор'єва. Я його так люблю, забочуся в ньому. Ну, ми його всі любимо. У мене є син, невістка, внучка. Друга світова почалася, коли Ігорю Михайловичу було усього 17. Першими на фронт проводжав брата і батька. Тоді ще не знав, що назавжди. А коли німці прийшли до Дніпропетровська, його з мамою евакуювали до Новосибірська. Потім вчився у військово-піхотному училищі і вже у 18 потрапив на фронт. Під Смоленськом, такий город Ярцево, там сильні бої були. Я був там награжден за отличне виконання приказів, там я знаю, орденом Красної Звезди. От, ну і вскоре був ранен. Тоді, згадує, вцілів дивом. Осколок від німецького снаряду ледь не влучив у міни, які він переносив на спині під час бою. Був сильно поранений, а після лікування знову на фронт. І чергова вдала військова операція, і ще один орден та звання старшого лейтенанта. Це орден, він награждався не кожного. От. І отримав 20 років
Такую награду це було престижно, звісно. Якби не друге військове поранення, під час якого Ігор Михайлович ледь не втратив руку, каже, пов'язав би усе життя із військовою службою. Утім, після травми на фронт вже не повернувся. Служив у військкоматі, потім 40 років працював шліфувальником на Дніпропетровському автозаводі, нині Південмаші. Він, в общем, всю жизнь жалеет о том, что он не военный, ну ничего. Я говорю, если бы ты был военный, может, ты бы не дожил до сих пор, так что, в общем, как Бог дает, то все к лучшему. У день визволення України та у день перемоги разом з друзями і родиною Ігор Михайлович згадує роки війни. У папи був дуже хороший товариш, з яким вони вчились в одному класі. А потім він познайомив папу з мамою. І, розумієте, от так от всю життя вони якось і дружили, ну, сім'ями. У мене воспоминання іменно от о днях Победи. Часто збирались на День Победи у нас вдома, іноді к ним домой їздили. Це завжди був такий світлий праздник. Зараз Ігорю Григорєву 97. Він пишається своєю родиною та залюбки розповідає усім небайдужим про події Другої світової та про свою участь у битвах, які бачить перед очима усе життя. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину в нас поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Більше новин про вибори дивіться вже в наступному ефірі.